5 українців та 1 громадянин Російської Федерації на 11 транспортних засобах намагалися незаконно переправити в Україну з території РФ автозапчастини, продукти харчування й отрутохімікати. Утім, їхнім планам завадили офіцери оперативних підрозділів Східного регіонального управління Держприкордонслужби спільно зі співробітниками СБУ. Крім того, у ході подальших проведених фільтраційних заходів група реагування знайшла підкопані стовпи, зняті прольоти загороджувального паркану та сліди транспортних засобів з Російської Федерації в Україну.